Добрий вечір. І знову у нас в гостях мер міста Юрій Кирилович Фомічев. Він відповідає на ваше запитання. Юрій Кирилович, питання є, але менше, ніж у минулий раз. Ну, будемо сподіватися, що вони цікаві питання, і ми на них відповімо. І люди отримують ту відповідь, яку чекають. Да, я надіюсь, що це так. Всім вітання. Дзвонили, писали. Квітанції на вивоз мусора. Об'ясніть, що за плата або не плата. Зараз військовий стан, не треба і не мають права піднімати ціни, ну і так далі, і так далі. Що таке абонентплата за вивоз мусора 8 гривень? Очікуване запитання. Насправді не лише в смітті з'явилася абонплата з жовтня ще минулого року. Це все почалось, звертаю увагу, жовтень 22-го. Да. Ще більш гарячіше, мабуть, було в наших відчуттях. І водоканалі, водовідведення, водопостачання і в тепловій енергії, і в гарячому водопостачанні, в усіх цих послугах з'явилася абонплата. Це законодавство так встановлено сьогодні. Ті витрати, які є постійні у підприємств, надавачів послуг, які вони не включають в тариф, їм дозволили включати в абонплату. Є верхня межа абонплати, яка встановлена на законодавчому рівні. Жодним чином ми цю верхню межу не переходимо, але ще більше того скажу, жодним чином ми на неї не впливаємо, на цю абонплату. Тому що підприємство встановлює абонплату своїм власним наказом, своїм власним розпорядчим документом. Ну, підвищувати ж не можна під час військового стану. Так, вони не підвищують тариф, вони вводять окрему плату за абонентське обслуговування. Це утримання тих людей, які нараховують саму плату, друк платіжок, робота з банками. Ну, це ті складові. Дуже добре знаю, що, тому що проводив окрему нараду і навіть залучав громадську комісію. Хоча, ще раз повторю, ми на це не впливаємо. Немає ні виконком, ні НКРЕКП погоджувати абонплату. Виключно саме підприємство встановило. Каже, у нас отакі розрахунки. Але ми знайшли розуміння, тим більше, що у нас переважна більшість надавачів цих послуг комунальні підприємства, лише по поводженню з твердими побутовими відходами приватних, хоча і там діалог є, що ми все-таки будемо розглядати цю абонплату, щоб там не було зайвих, щоб принаймні не було того, що включено в тарифі. Ну, да. Дублювання. Да, не було дублювання. Цю нараду ми провели, сподіваюся, що роз'яснену роботу проведемо більш активно, і будемо розуміти, що вплинути на ті законодавчі акти, які є, ми не можемо. Все. Ввели абонплату, ми зобов'язані її так само ввести для людей. Якщо брати, наприклад, опалення, то в абонплату в тому числі входить повірка будинкового лічильника на тепло. Тобто ми за це вже не будемо сплачувати окремо, бо свого часу у нас був в рядочах саме за повірку лічильника, потім він зник, зараз з'явилася ця абонплата. Такі правила гри, вибачте, за таке формулювання, і справді на нього ми впливати не можемо. Тому сказати, що це підвищення тарифу – ні, але платити доводиться більше. Ну, на жаль, це об'єктивні речі, і вони сьогодні є по всій Україні. Місцева влада, навіть державна влада регулюванням цих платежів займатися не може. Це виключно компетенція самих підприємств. Але ще раз повторюю, в Славутичі ми знайшли порозуміння, щоб ми хоча б дивились, що в тих розрахунках, і коли подають нам тариф на розгляд, бачили, що в абонплаті те, що в тарифі, не зазначено. Ну і навпаки, відповідно. Ви казали, що не буде гарячої води. А можна підключити зелену котель, ну, зеленку, щоб була гаряча вода у місті? Ми можемо їх, звичайно, підключити. Але хто буде компенсувати різницю в тому, що ми споживаємо, платимо за гарячу воду і ті витрати, які несе так звана зеленка, яка енергогенерація. Тому що один місяць їх роботи буде коштувати приблизно 1,5-2 мільйона гривень додаткових грошей, те, що ми точно не сплатимо. В чому проблема? Одна із проблем – це те, що малий обсяг і втрати в мережі, вони будуть мати велику цифру, велике значення. Друга, і мені здається, найбільша складова – дуже багато абонентів, не користуючись гарячою водою, бо має бойлер. Сьогодні нічний тариф, він достатньо комфортний, ним можна підігрівати воду, користуватись вдень, але використовують рушнички. Рукосушарки, да? І там втрачається теплова енергія. Хто за неї платить? Я не використовую гарячу воду, я не маю нічого платити. А котельня вже нагріла цю воду, а ти забрав тепло. Коли це взимку, в розрахунок тарифу на тепло ці витрати включаються. А влітку що робити? Тому різниця дуже шалена.
От саме в цьому причина. Приватна компанія готова працювати, але в них просте, зрозуміле запитання. Хто за це заплатить? Якщо ми рахуємо травень, червень, липень, серпень, вересень, 5 місяців, по 2 мільйони, 10 мільйонів гривень для міського бюджету, компенсації різниці в тарифах ми не знайдемо. Відверто про це кажу. Переходимо тепер, на жаль, на бойлери. Кажу, на жаль, тому що маємо централізовану систему, яка має працювати. Поки не запрацюють ті проекти, які ми маємо в перспективі, а це і ТЕЦ на біомасі, і в нас новий проект грантовий, який заходить, це міні-ТЕЦ з генерацією і електроенергії, і теплової енергії, наш міський проект, коли ми будемо мати попутнє, супутнє тепло, генеруючи електроенергію, і віддавати його в мережу, тоді воно буде умовно по нульовій вартості, да? Бо воно скидне тепло. Тоді ми можемо влітку вести мову про гарячу воду за адекватну ціну. Сьогодні ціна ринкова, розрахункова, економічно обґрунтованого тарифу на гарячу воду по витратам, вона абсолютно неконкурентна з бойлером. Гривна 68 за електроенергію, поки цей тариф залишається, ми не можемо конкурувати. Тому користуйтесь бойлерами, користуйтесь нічним тарифом. Це не так комфортно, як централізоване теплопостачання. В наших вбиральних, в наших ванних кімнатах не буде так тепло, бо не буде обігріву саме за рахунок того, що я казав. Але, на жаль, об'єктивні речі сьогодні такі, що ми не можемо забезпечити гаряче водопостачання через економічні причини, в першу чергу. Про дороги. Коли буде відремонтована дорога до Мікшановки, бо ми їздимо на дачу туди? Після того, як ми завершимо ямковий ремонт по місту центральними проїздами, ми обов'язково перейдемо на Мікшановку. Вже на наступному тижні при сприятливих погодних умовах ми будемо здійснювати поточний ремонт в Славутищі, безпосередньо на території міста. Дякуючи службі автомобільних доріг в Чернігівській області, частково вже відремонтована дорога в бік Чернігова. Маємо дуже гарні сподівання, що ті три мостових переходи, які ще в 21-му році почали ремонтувати, завершаться роботи в цьому році, вони є в переліку. І є надія, якщо ж знову-таки погода дозволить, то до 26 квітня і ділянка з 13-го кілометру нашого, 14-й, 13-й, хто як називає, до Славутича, вона ще не відремонтована, в явковому ремонті теж буде відремонтована. Хоча їм дуже важко, фінансування вкрай обмежено в цьому році на саме поточні ремонти доріг. Тому ремонтуємо місто, ремонтуємо Мікшановку, чекаємо, що служба автомобільних доріг відремонтує цю ділянку. Ну і проблемна залишається дорога в бік Якоря, вона справді проблемна, але і там є невеличка перспектива трошки її покращити. Не відремонтувати, звичайно, в нормальному варіанті, але покращити, засипати ями, утрамбувати, можливо, відпрацьованим асфальтом, якщо нам це вдасться, або відсівом засипати, ми це зробимо обов'язково. Просимо пішохідну дорожку від фори до Подільського кварталу перекрити від машин. Постійно там їздять машини. Ну, я не розумію, це де? Я розумію, де це. Це сплиток метр на метр доріжка вздовж 5-го Подільського будинку, якщо я не помиляюсь, між 5-м і 7-м, яка йде вздовж ФОКу далі. Справа в тому, що ми болардами закрили проїзд біля ФОКу, щоб не було наскрізного проїзду через Поліський квартал з бульвару Незалежності сюди до фори. І тепер дуже розумні водії, по-іншому я це назву, використовують пішохідну доріжку, щоб проїхати. Ну, по-перше, заява в поліцію. 102, повідомили, зафіксували номер автотранспортного засобу і далі хай працюють. Це перше. Друге, можливо, на літній період, на незимовий період, скажімо так, ми один болард посередині десь встановимо, щоб не можна було проїхати. Чому на незимовий? Тому що в зимовий період там працює техніка, і ми маємо забезпечити цей наскрізний проїзд, щоб той транспортний засіб, який чистить сніг, міг проїжджати. Тому в літній період так спробуємо обмежити цей рух. Але ще раз, будьте сумлінними громадянами, повідомляйте, будь ласка, Національну поліцію про порушників правил дорожнього руху. Це чисте порушення правил дорожнього руху, тому що це точно пішохідна доріжка і по ній точно їздити не можна. Всі, кому треба завести свій товар до тих торгівельних точок, які є на площі, можуть це зробити з бульвару Незалежності. Колишній Дружби народів, бульвар Незалежності. Там є проїзд, доїхав, розмотарився, повернувся тим самим шляхом. Навіщо їхати
пішохідною доріжкою. Ну, мабуть, бо вона коротша, да, бо вона там 30 метрів, да, не 150 назад повертатися, а 30 метрів, і ти вже на дорозі. Дуже розумні мають за це відповідати. Не працює світлофор на переході, точніше, він працює дуже погано і не видно, яке світло горить. Біля поліклініки. Да, є проблеми з світлофорами, вони в нас, ну, відверто вже не молоді, да, а якщо чесно казати, то вже такі древні, вибачте за таку мову. Розрахунок є, ми знаємо, скільки це коштує, шукаємо гроші, бо вартість така за 350 тисяч гривень, і ми не зможемо сьогодні це LED-світофор, а він же ж там не один, треба ж розуміти, що це перехрестя. Ну, мінімум, в кожному напрямку. Два. Ні, це 4, мінімум чотири. А він ще має дублюватись навпроти, бо ти коли ж на світофорі стоїш, не бачиш його, той, хто з того боку має теж бачити, то вісім їх. І це коштує більше 300 тисяч гривень. Сьогодні витрати ці капітальні не дозволяють, не пропускає казначейство, тому шукаємо варіанти. Можливо, зміниться постанова, яка забороняє платежі, і ми тоді будемо шукати кошти більш активно. Можливо, ще якийсь варіант знайдемо. Знаємо про цю проблему, він справді вже, ну, дуже старий і дуже неефективний. І я вам більше скажу, він настільки вже неефективно працює, що ми майже щотижня замінюємо декілька ламп в кожній, в кожній ячейці, да, щоб він працював взагалі. А коли буде вирішене питання про місця цивільного захисту населення, це ПРУ, я так розумію, яких в місті 35 штук, але неможливо попасти, бо більшість з них зайнята комерційними структурами, магазинами, масажними кабінетами, парикмахерськими, зоомагазинами, комп'ютерними майстернями та інше. Ми справді використовуємо ці місця для надання в оренду підприємцям. Для підприємців це краще, тому що є понижуючий коефіцієнт. Це невелика орендна плата, там немає плати за опалення, бо воно там відсутнє, але умовно не холодно і можна невеликими коштами обігріватися електрикою. З іншого боку, в гарячий період, рік тому, навіть трошки більше, в нас не виникало жодних проблем з тим, щоб люди користувалися цими приміщеннями. І я вважаю, це дуже розумний компроміс. Так. Під час надзвичайної ситуації 24 години підприємці мають звільнити ці приміщення і надати можливість ними користуватись. Користуватись в разі необхідності ми можемо. Зараз такої потреби я не бачу, тому що, ну, давайте відверто, одиниці сьогодні під час того, як лунає сигнал повітряної тривоги, користуються такими закладами, такими приміщеннями і йдуть підвальне, фактично це підвальне приміщення, в укриття для того, щоб перечекати цю тривогу. У нас немає сьогодні потреби колосальної вигнати всіх і сказати, все, тепер вільно йдіть. Угу. Бо туди ніхто не ходить. Ну, ніхто не ходить, окрім закладів освіти, всі інші відверто ігнорують. Чи це правильно? Ні, неправильно. Але ми так живемо сьогодні. Ми пристосувалися жити так. Ми слідкуємо за тим, як відбуваються прильоти, і вони є в житловий сектор. Поодинокі, але є. І це наш ризик, який ми на себе беремо під свою відповідальність. Тому я не бачу такої категоричної позиції сьогодні вигнати всіх підприємців, бо по-іншому я не можу трактувати це питання, вибачте. Вони мають працювати, це економіка, це робочі місця. І врешті-решт ми сьогодні маємо зробити все для того, щоб їх тут залишити в місті. Від цього залежить комфорт нашого життя. Тому знаходимо компроміс. В разі необхідності ці місця точно будуть надані для того, щоб мешканці могли їх використовувати як укриття. Про гуманітарну допомогу дітям з інвалідністю давали в лютому, і то переполовинили. І тут, до речі, є ще питання. Меморандум між ТОВ «Червоний Хрест» Київської і Чернігівської області підписан. Чому ми про нього нічого не знаємо? І від кого тепер Чернігів ми будемо отримувати допомогу? Від Чернігова чи Києва? Так, ну, перше почув, переполовинили, будь ласка, наполягаю на тому, хто це питання задав, напишіть заяву в Національну поліцію, тому що це кримінальний злочин використання гуманітарної допомоги, і нехай поліція цим займеться, тому що такі звинувачення ми терпіти точно не будемо. Або ми маємо звернутися до суду про наклеп. Ну, так не може бути. Люди працюють, вони несуть відповідальність, а нам закидають переполовинили.
Тому, будь ласка, або заява в нас з поліцією, або ми зустрічаємось в суді за наклеп. Або я маю звільнити когось з роботи, якщо хтось справді зловживає цими речами. Сьогодні є гуманітарна допомога, вона є адресна, вона приходить на певні категорії населення, вона є від Червоного Хреста, вона є від інших фондів, АЕСМ, право на захист, це ті, з ким ми постійно співпрацюємо вже з кимось навіть більше року. Про меморандум із Чернігівською і Київською областю жодним чином не впливає на надання гуманітарної допомоги, бо ми її отримуємо від Червоного Хреста. Він не в Київській, не в Чернігівській області, він в світі. Це всесвітня організація, яка надає допомогу, і тут немає жодних прив'язок до території. Вони для себе організовують систему роботи таку, щоб вона їм була комфортна. А буде це безпосередньо логістика з міста Чернігова, чи з міста Києва, чи з іншого місця, для нас це не принципово. Ми працюємо безпосередньо з Червоним Хрестом, вони нам допомагають, і ми їм за це дуже вдячні. І всім іншим, хто надає таку допомогу. І ми зараз, до речі, більш активно роздаємо гуманітарну допомогу по різним категоріям населення, але ще раз наголошую, вона є адресною. От останнє я на минулому ефірі казав, приїхала для внутрішньопереміщених осіб, для сімей, де є діти з інвалідністю, для людей з інвалідністю, для малозабезпечених і в тому числі для тих, хто проживає в місці компактного проживання в нашій лікарні. Тобто вона вся розписана по кількості, кому що. І якщо хтось має інформацію, що хоч одна коробочка була відкрита і звідти щось забрали, і віддали без цього. На кожній коробці, до речі, є перелік, що там знаходиться. Можна перевірити. Кожна коробочка має наклеїчку. Це. Перевіряйте, якщо справді таке, не приведи Господь, з'ясується, що хтось щось забрав. Це кримінальний злочин. Поліція, слідство, суд і всі звідси наступні дії. Минулий раз ви відповідали, що плануєте зустрітись з новим керівником Київської ОВА. І казали, що, по-перше, саме головне питання про кладовище. А чи не є першим питанням визволення нацгвардійців чи з полону? Ну, ми знаємо, що вже очільник призначений і президент підписав. Вже є підстава тепер остаточно зустрітись. Тоді це було тільки Кабміном погоджено. Коли я відповідав на питання, про що я з ним в першу чергу буду розмовляти, то треба розуміти компетенцію і хто за що несе відповідальність. Ну, те, що в нас питання визволення наших хлопців з полону номер один, про це не може бути сумнів. Ми практично через ефір, а можливо, на кожному ефірі про них згадуємо і говоримо, і використовуємо всі майданчики. Але я вам точно можу сказати, що до повноважень очільника Київської військової обласної адміністрації визволення з полону не належить. Тому в першу чергу я маю з ним вирішувати ті питання, які він уповноважений вирішувати. А договір на влаштування на будівництво нового кладовища, підписаний між підрядником і департаментом регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації, яка зараз військова адміністрація. Тобто безпосередньо під його компетенцією, під його управлінням знаходиться ця структурна одиниця, цей структурний підрозділ. Тому логічно, що я маю задавати керівнику ті питання, на які він може відповісти. Але політично зрозуміло, що ми звертаємось до всіх. 26 квітня буде таким масштабним майданчиком для комунікації на весь світ, і ми точно його будемо використовувати для цього, в тому числі заявити про наших хлопців, про наших героїв, які сьогодні в полоні знаходяться, і нацгвардійців, і хлопців з тероборони. Ми використовуємо ці майданчики. Ви знаєте, що ми на минулому ефірі говорили про те, що віце-канцлер отримав цю інформацію, де є можливість заявити про це назовні, ми про це заявляємо. А ті органи, ті інституції, які займаються цим безпосередньо в Україні, вони також від нас отримують комунікацію, отримують запити, організовуються візити, зустрічі і все таке інше, включаються народні депутати, з ними ми працюємо. Але глава Київської обласної військової адміністрації має своє коло компетенцій, зобов'язань, і саме по ним треба працювати, щоб все було ефективно. Ми все-таки маємо розуміти про ефективність. А те, що заявляти про це треба, про полон, про визволення з полону, це безперечно так.
Ну і про 26 квітня ми зрозуміли з репортажу, що до часу буде перестановлений комендантський час. Освітлення в місті буде теж до часу. І бажано б, щоб освітлення площадки, ну, де пам'ятний знак, було теж. Бо минулого разу люди спотикались, люди старі приходять. Бажано, щоб там було висвітлення, а не тільки світ від камери, який б'є по очам. Ну, світ від камери ми не виключимо, бо вона має працювати, і так, це важливо. Я розумію, ну тоді, бо ми дивилися свої зйомки, коли там не було камер, то там тільки свічі горіли і більше нічого не було, темно було. В цій локації ми включимо освітлення, це буде зробити неважко, але залишити освітлення по всьому місту навряд чи вдасться, тому що дуже багато ліній і кожна переключається окремо. Якщо ми переключимо на режим до першої години ночі, то на наступний день частково це освітлення залишиться, ми не встигнемо переключити. Або будемо робити це за 3 дні до. Подумаємо, як це зробити найбільш зручно, щоб фестивальна, щоб була освітлена, бульвар Незалежності, щоб був освітлений. Ну, скоріш за все, алея вздовж Талінського, бо там люди будуть йти в Балтійські квартали, да. Знову ж таки, вздовж Київського алея, щоб працювала. Подивимось, як це можна зробити найзручніше, найкомпактніше, і обов'язково переключимо це освітлення. Можливо, воно на наступний день частково ще залишиться в роботі до часу ночі. Не зважайте на це, ми знаємо, що його треба буде повернути в попередній режим. Але те, що часткове освітлення буде, це точно. І комендантську годину ми розпочнемо не з 12, як завжди, а з першої години. Тому 00:23 початок безпосереднього заходу, і в нас буде півгодини для того, щоб покласти квіти і повернутися до своїх домівок. І ще одне, я думаю, важливе повідомлення для прип'ятчан про 26 квітня. Ми знайшли порозуміння з Державним агентством зони відчуження, і нам допомагає Чорнобильська АЕС, і Атомремонтсервіс, а також активні славутичани, і ми організуємо автобус прип'ятчан до Прип'яті на 24 квітня з Славутича. Це важкий шлях. Ще раз повторюю, Це ще важчий шлях через Білорусь. Ні, це шлях через Вишгород, так, через, як їздить персонал ЧАЕС. Але треба розуміти, що люди на вахту їдуть в один бік, а потім через певний час повертаються. Нам треба буде його подолати і туди, і назад. Тому виїзд буде раній, дорога буде важка, і повернення в цей самий день. Жодних можливостей зайти в будинок до під'їзду в Прип'яті, на жаль, не буде. Це виключно центральна площа біля Енергетика. Там півгодини-годину ми зможемо побути. Сергій Вікторович Акулінін був ініціатором цього, і ми знайшли підтримку в ДАЗВі. Я думаю, що він буде формувати і від Славутича тих, хто буде їхати. Тому бажаючи, мабуть, звертайтесь безпосередньо до пана Акулініна. І частково ми заберемо людей з Києва, прип'ятчан, які теж будуть мати таке бажання з'їздити в Прип'ять на Чорнобильські дні. От таку акцію ми влаштовуємо. Думаю, вона абсолютно доречна для того, щоб люди могли, ті, хто бажають повернути до свого рідного міста, згадати, яким воно було, і, можливо, отримати певні емоції. Розумію. Ну, на цій неділі буде у нас Пасха. Буде комендантська година в Пасху у неділю? Так, комендантська година на Великодні свята залишається з 12 до 5, тому знаю, що в церквах буде служба і ввечері, вечірня, там о 6 вечора можна буде вже прийти посвятити пасочку і свій кошик, або зранку з 5 години вийти з своїх домівок. Організовуємо всі заходи безпеки, щоб не було провокацій, не було різних негарних речей, тому, будь ласка, принагідно вітаю всіх, до речі, з прийдешнім Великодним. Це таке свято перемоги, світло над тьмою. Да? Я думаю, воно дуже символічне в цей період, в період там нашої війни, визвольної війни, коли ми також прагнемо перемоги нашого світла, нашого захисту країни над тьмою, яка сюди просто прийшла як навала і намагається нас знищити. І дякуємо нашим Збройним силам і нашим всім захисникам за те, що ми можемо це робити під доволі спокійним небом,
піти на Великодні свята до церкви, посвятити свій кошик. Не забувайте підтримувати наших хлопців, не забувайте підтримувати наших захисників, Збройні Сили, донатити, допомагати, просто сказати дякую. Кожен раз, коли зустрічаєте військового, який, можливо, повернувся на ротацію, повернувся з гарячих точок, просто приклали руку до грудей, і це вже жест подяки. Yeah. І це важливо. Важливо, щоб вони відчували, що вони не дарма там стоять, щоб ми тут спокійно жили. Тому з прийдешніми святами всіх і нам перемоги миру. І останнє запитання. Дніпро розлився, шляхи затоплені, відрізані села. Чи потрібна їм допомога? Хліб, ліки? Можемо зібрати. Вони нам допомагали у блокаду, ми зараз можемо їм допомогти. Ми в активному діалозі постійно з нашими сусідами, і з Михайло-Коцюбинською громадою, і з Любічською громадою, ті, які навколо нас, і будь-які запити на допомогу і технікою, і іншими засобами, ми завжди відгукуємось. Справляються самі, не так давно розлилась річка, так піднімається рівень цієї води, будемо слідкувати, якщо буде треба наша допомога, звернемось до Славутичан, якщо буде така потреба, обов'язково допоможемо. Дякую за таку позицію, Славутичан. Справді, ми були єдиною сім'єю трошки більше року назад, коли і продукти харчування, і зерно збирали, і муку мололи, і вони нам муку мололи. Все це було, і все це ми добре пам'ятаємо. Всі ці добрі справи ми добре пам'ятаємо і готові бути вдячними все життя. Але і вони пам'ятають добро від Славутича, тому що і ми надійні партнери, жодного разу їм не відмовляли і дуже часто запрошуємо наші проекти. Я думаю, що ця співпраця буде продовжуватись і розвиватись, бо є декілька цікавих проєктів з навколишніми громадами і для їх дітей, в тому числі, і для старшого покоління, використовуючи інфраструктуру Славутища. Воно абсолютно гармонійно, коли ми допомагаємо їм, а вони не відмовляють в допомозі нам. Так і мають жити сусіди. На жаль, інші сусіди наші трохи дальні, за кордоном, на північ, визначили, що так жити вони не хочуть, а так живуть сусіди. Дякую, це було останнє запитання. Дякую вам за відповіді. До побачення, до нових зустрічей. До побачення, Славутичани. Бережіть себе, тримаємо стрій і все буде Україна. Дякую.